В мережі поширюється відео, як український винищувач МіГ-29 влучно використовує французькі високоточні далекобійні бомби по ворогу, постачання яких було оголошено у січні 24-го року. Президент потребував від Міноборони в кратчайші сроки вирішити проблему вражеских атак тих самих безекіпажних катерів і дальнобойних ракет. Для этого президент приказал внедрить системы дистанционного обнаружения угроз, чтобы защитить флот еще на дальних подступах. А для этого нужно нарастить производство самолетов, предназначених для обнаруження підводних лодок і БПЛА. На відео видно, як пілот здійснює політ на низькій висоті, потім робить гірку, здійснює пуск керованих авіабомб і досить швидко проводить антиракетний маневр. Нагадаємо, що це далекобійне озброєння має дальність 70 кілометрів. Це, власне, гібрид бомби та ракети, до якої приєднується система наведення і ракетний двигун, який має забезпечити таку дальність. Почну нашу рубрику з відео, на якому винищувач МіГ-29 повітряних сил України влучно використовує по ворогу французькі високоточні бомби, а сам «Хаммер», постачання яких було почато у січні 24-го року. Але це перше відео, як цей гібрид бомби і ракети використовується. На самому відео можна побачити, що пілот здійснює такий політ на низькій висоті, потім піднімається вгору, здійснює пуск оцих хамерів і досить швидко проводить антиракетний маневр, аби уникнути виявлення ворожими РЛС і уникнути можливого удару російських комплексів протиповітряної оборони. Чому я це відео навів як початок нашої рубрики? Тому що фактично тут ми бачимо тактику використання цього далекобійного озброєння, яке має там дальність 70 кілометрів. Це, власне, гібрид бомби і ракети, до якої там приєднується система наведення і ракетний двигун, який має забезпечити дальність 70 кілометрів. Але насправді ця дальність набагато менша, тому що наші пілоти вимушені діяти з малої висоти, аби, повторюсь, уникнути виявлення і ударів російських комплексів, зокрема С-400. Ми знаємо трагічні випадки, коли на дальності 200 кілометрів ворог таки збивав наші літаки. Так от зараз фактично така тактика використовується із використанням французького озброєння. Така тактика використовується, коли ми застосовуємо американські ракети «Харм». Таку тактику ми будемо використовувати, коли ми будемо використовувати власні керовані авіабомби, про розробки яких заявили командування повітряних сил. І навіть наші F-16, які ми так довго очікуємо, так само мають бути проводити такі складні підходи, тактичні підходи, аби залишатися непоміченими. Це вплине, в принципі, на ефективність використання закордонних озброєнь по дальності. І тоді виникає питання, як цьому протидіяти. Протидія лише одна – це удари по російським об'єктам, по російським комплексам ППО, використовуючи закордонне озброєння, ті ж атакамси на дальністю до 300 кілометрів. От ви бачили попередню інфографіку, на якій були показані дальності, де ми можемо влучати по ворожим цілям з використанням GMLRS-ів на 70 кілометрів. І далі сіра зона, де розташована значна кількість і російських литовищ, понад 20 литовищ військових, і місця, де дислокуються в тому числі військові об'єкти Російської Федерації, включно з комплексом С-400. Так що у будь-якому разі ми розуміємо, що розширення ударів в глибину російської території якраз і основний елемент для того, аби знищити російську систему ППО і дати можливість нашій авіації працювати з повним використанням потенціалу тих технічних характеристик далекобійного озброєння, які є в тих зразках, які постачаються від наших партнерів. А в цей час ворог намагається використовувати перевагу в живій силі. Ми знаємо про те, що зараз ворог там щомісяця набирає десь 30 тисяч особового складу, використовуючи матеріальні стимули для підписання контрактів. Але вже вчора з'явилася така цікава інформація, яка набуває нових подробиць, про те, що, ймовірно, і військові з Північної Кореї можуть перебазуватися на Донбас в форматі, як повідомляло одне з закордонних видань, для забезпечення інженерної там підтримки російських військ. Про це повідомляла
південно-корейська телекомпанія Шосун. І там говорилося про те, що такі перебазування можуть вже відбутися навіть наступного місяця. Стверджувалося з посиланням на південно-корейських чиновників про те, що Північна Корея розраховує, що вона може відправити інженерні бригади на підтримку російської армії. При цьому ми знаємо, що в Північній Кореї десь 8 чи 9 інженерних бригад чи полків, як вони там чітко називаються. І за це Північна Корея там збирається отримати десь в межах 115 мільйонів доларів щороку. Такі дані циркулюються якраз в пресі, але нагадаю, що поки що насправді це лише припущення, хоча дійсно з Північної Кореї Росія отримує боєприпаси, ракети, і от тепер бачимо, є ставка на отримання живої сили. Аби цей компонент ворога був нівельований, ми маємо масштабувати наші засоби враження, масштабувати технологічні підходи для того, аби мати можливість протидіяти будь-якій силі, незалежно від якої країни вони з'являються на нашому фронті. І які технологічні підходи, рішення зараз ухвалює наше Міністерство оборони, наш Генеральний штаб. Про це ми поговоримо з нашим наступним гостем. До нас долучається підполковник Павло Кішкар, старший офіцер командування сухопутних військ, керівник проєктного офісу акселератору Міністерства оборони. Пане Павло, вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю, пане Сергію, вітаю Україну. Хотів би почати нашу розмову саме з того, що ви зараз є керівником проєктного офісу Міністерства оборони, який займається просуванням і розвитком технологій для потреб Збройних сил. Хотілося б зрозуміти, що зараз є актуальним і необхідним для Міністерства оборони, тому що ця ініціатива вже існує понад рік. І от що саме зараз є найбільш пріоритетним, які ключові ставки робить цей проєктний офіс для того, аби на полі бою з'являлося саме технологічне рішення? Основні напрямки два. Це безпілотна авіація і наземні автоматизовані комплекси. Окремо є проєкти щодо автоматизації ведення управління військами, управління боєм. До речі, зважаючи на кількість розробок і кількість промислового виробництва, яке зараз в Україні здійснюється, то ми вважаємо, що лідери за цими трьома напрямками в світі. Я думаю, що підтримуючи власне виробництво, підтримуючи власного виробника, ми зможемо тримати такий тренд на те, щоб залишатися номер один і в безпілотній авіації, і в наземній компоненті, і розвивати автоматизовані системи управління військами. Пане Павло, а як зараз налагоджена взаємодія з Генеральним штабом? Тому що, як я розумію, потрібна синергія і Міністерства оборони, і військових для того, аби забезпечувати максимальний швидкий прогрес в тих напрямках, про які ви сказали. Я вважаю, що у нас робоча ситуація між Міністерством і Генеральним штабом. Є робочий контакт з кожним командиром підрозділу, який безпосередньо бере участь в бойових діях. І я думаю, що ця така горизонтальна можливість спілкування, вона кардинально нас відрізняє від ворога.